У Полтаві місяць тому презентували програмний продукт «Є-Полтава». Створили його для того, аби спростити життя полтавцям, а також налагодити місток «Полтавці-влада». Функцію додатку 7 – це новини міста, пуш-сповіщення, карта проблем міста, транспорт Полтави, опитування громадян, інформація для туриста і запитання та відповіді. І вже за місяць активної роботи понад 2000 користувачів скористалися цим застосунком. А на карту проблем міста занесено понад 200 заявок. За перший місяць було зареєстровано понад 235 різних звернень. Це достатньо різні звернення від там тротуарних плиток, само собою питання доріг, благоустрою, елементарно просто сміття. Були навіть просто запитання, от як роз'яснення. З цих 235 запитів понад 50 вже виконано, інші знаходяться в обробці. Знову ж таки, потрібно розуміти, що певні запитання, які з'являються в системі, ну, наприклад, там ремонт доріг, ми розуміємо, що вони не вирішуються так швидко. В інституті аналітики зауважили, на фінальному етапі зараз є нова функція – це електронна черга до лікаря. Незабаром її вже почнуть тестувати у Полтаві.